12:45 в ефірі «Факти». Головні новини першої половини неділі. Вітаю вас. Майже 12 тисяч хворих за минулу добу, 203 пацієнти померли від ускладнень, понад 5 тисяч госпіталізовано. Третя хвиля коронавірусу в Україні не збавляє своїх загрозливих обертів. Найбільший приріст інфікованих у Харківській, Дніпропетровській, Львівській, Донецькій та Житомирській областях. Скрізь не вистачає ліжок у ковідних відділеннях, більше того, і самих відділень критично бракує персоналу. А чимало українців, на жаль, досі не усвідомили, що ковід – дуже небезпечна і непередбачувана хвороба. Особливо це стосується тих, хто нехтує карантинними нормами. Понад 5 тисяч госпіталізованих, 203 летальних випадки. На Харківщині нині найбільше – 1150 нових інфікованих. Причиною тяжких випадків захворювання часто є не лише агресивність вірусу, а й неправильне лікування, наголошують в облдержадміністрації. До медзакладів часто потрапляють хворі, яким не допомагають навіть сильні антибіотики, бо їх призначали ще на початку хвороби або для профілактики пневмонії. Ми бачимо моменти, дивним часто густочином лікують людей, визначають ті препарати, навіть той самий плаквеніл досі хтось призначає пацієнту, хоча його навіть вже немає і в національному протоколі лікування. Харківщина заклинається від хворих і при цьому залишається в помаранчевій зоні. У червоній лише Лозівська тергромада. У Харкові місць з киснем для недужих немає. Пацієнтів везуть до Куп'янська за 120 кілометрів від Харкова. Та це ще не пік нової хвилі, а регіон не має достатніх потужностей для боротьби з коронавірусом, визнають у МОЗ. Ті потужності, які є в області сьогодні, вони, на жаль, недостатні, і тому Міністерство охорони здоров'я має підстави стверджувати, що ще не наступив той критичний момент. Так, сьогодні є вже дуже високий рівень захворюваності, але це ще не то. Це, в принципі, ще можливе зростання. Тобто ми маємо готуватися до гіршого сценарію. На Дніпропетровщині 1083 нових випадки захворювання. Медзаклади переповнені інфікованими. В області додали ще 180 ліжок. Через новий штам найбільш уразливими стали молоді люди та вагітні жінки. Зараз у нас 103 важких хворих, вони вкрай важкі, вони не можуть жити без кисню, і лікарі-реаніматологи роблять все можливе, щоб вони обов'язково вижили. На Дніпропетровщині високий показник смертності. За добу померли 19 пацієнтів. У регіоні не вистачає медперсоналу. На Закарпатті терміново збільшують кількість ліжок у лікарнях, які приймають хворих на коронавірус. Втім, туди майже одразу кладуть нових недужих, особливо в Ужгороді. У центрі легеневих хвороб киснем забезпечені 67% ліжкомісць. Цього дуже мало, кажуть лікарі, бо більшість інфікованих у важкому стані. У нас заключена угода про придбання кисневої станції потужністю 300 літрів на хвилину. Є дуже бажаючих перевести хворих в наш заклад, це правда, із обласних закладів, з районів, а ресурс в лікуванні важких хворих у нас обмежений. Закарпаття через стрімке поширення коронавірусу вже третій тиждень у червоній зоні. Тут діють жорсткі карантинні обмеження. На сьогодні в Україні вакциновано 196 880 людей, 4616 людей за минулу добу. Тетяна Доцяк, Христина Венгліускайте, Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV. До жорсткого карантину закликають медики Німеччини. Щоб уникнути перенавантаження шпиталів та реанімації, лікарі пропонують запровадити тотальний локдаун, посилити заходи вакцинації та масового тестування. Через складну ситуацію з коронавірусом подовжили карантин Чехія і Греція до 11 квітня. Чеський прем'єр-міністр сподівається, це останній локдаун в країні. У світі кількість зафіксованих випадків хвороби перевищила 127 мільйонів. 2 мільйони 790 тисяч людей померли. Понад 102 мільйони одужали. Індія тимчасово призупинила поставки вакцини Covishield в інші країни. Таким чином хочуть задовольнити попит на внутрішньому ринку. Експорт препарату відновлять до травня. Тим часом в Іспанії влаштували сміливий ковід-експеримент. В Барселоні провели рок-концерт на 5 тисяч людей. Усім відвідувачам зробили тест на коронавірус. Негативний результат і став перепусткою. Такий концерт дозволили органи охорони здоров'я. Так, дослідники хотіли перевірити, наскільки безпечно проводити масові заходи, коли всі гості мають негативний тест на ковід. На концерті глядачі могли не дотримуватися соціальної дистанції, але маска була обов'язковою. Відвідувачі мають повідомити організаторам, чи захворіли вони на ковід найближчим часом. За кілька тижнів дослідники порівняють показники захворюваності.
На початку я дуже нервувала, тому що навколо багато людей. Але те, що всі здають тест на коронавірус, вселяє безпеку. Організатори ретельно підготувалися. І я змогла розслабитися і забути про реальність на певний час. За минулу добу російські окупанти 11 разів порушили тишу на сході України, використовували заборонені мінськими домовленостями гранатомети різних систем, міномети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Сьогодні противник відкривав вогонь поблизу Телаківки та Водяного, гатили тричі. На щастя, бойових втрат серед наших бійців немає. Українські воїни і далі контролюють ситуацію в зоні проведення операції Об'єднаних сил. А далі у фактах історія про маленьку дівчинку Софійку. Вона живе у Золотому на Луганщині. Звідти всього за декілька сот метрів вже війна. Софія мріє, щоб вона найшвидше закінчилася. Хоче стати популярною блогеркою і ще плете прекрасні іграшки. Владислав Круглов розповість. Учу уроки, а потім я в'яжу з удовольствием. Про своє захоплення плетіння іграшок розповідає 10-річна Софія Сагова. Дівчина з матір'ю живе у Золотому на Луганщині за декілька сот метрів від передових позицій. Софія має невеликовні вади слуху, без апаратів нічого не чує. Дівчині важко сприймати все, що кажуть оточуючі, тому вона рідко з ким спілкується. Весь вільний час приділяє улюбленій справі. Це два цвіти я буду використовувати для туфлі і... А з цього я буду в'язати самотіло кошки. Схема, гачок для плетіння, нитки та найважливіше – час і бажання. Софія може до пізньої ночі плести іграшки. Як закінчує працювати над однією, береться за нову. Така любов до кропіткої роботи – хобі усієї родини. Видя, як мама кожен день щось дов'яже, прийшло той момент, коли вона попросила навчити її в'язати. Ей нравится, она и вяжет. Когда она устает, она берет и занимается чем-то тем, что ей нравится. Ну просто лежать на диване или сидеть – это не ее. Не без допомоги мами Софія також стала блогером. Віднедавна веде власний ютуб-канал, де розповідає про кожну зі своїх робіт, показує процес в'язання. Ну, я просто захотіла створити канал, щоб показати дітям, що я вмію. І щоб некоторі діти не сиділи в телефонах, а розвлікались. Кожен охочий може придбати іграшки маленької майстрині, написавши їй у Ютубі. За зібрані кошти дівчина збирається купити комп'ютер, аби навчитися плетінню та займатися блогерством далі. І це не єдина мрія Софії. Найбільше вона чекає дня, коли в Україні закінчиться війна. Я мечтаю, щоб був мир в Україні. Щоб люди не боліли ніяк так. Владислав Круглов, Артур Турович, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV. Торт як символ міста. Отримати таке звання вдалося Київському ще десятки років тому. І от нещодавно ще одне місто запатентувало свою солодку візитівку. Мова про Маріуполь. Протягом 2 років кондитерка Олена Фоменка виношувала ідею створити маріупольський торт. І зрештою винайшла рецепт, який впевнено притаманний виключно Приазовському регіону. Куштувала торт Вікторія Гребенюк і поділиться враженнями. Після того, як на Донбас прийшла війна, у жительки Маріуполя Олени Фоменко виникло бажання зробити щось хороше. Таке, що викликатиме приємні емоції. Найкраще досвідченіше в кухарці вдається готувати, тож задумала створити маріупольський торт. Стали відбуватися невероятні змінення в самому місті. І так захотілося, ужасно захотілося стати частинкою цих змінень, зберегти Україну в цьому місці. І цей торт створювався абсолютно не для бізнесу, а для того, щоб люди любили Маріуполь. 2,5 роки Олена експериментувала з рецептом. Прислухалася до побажань маріупольців і їхніх спогадів з дитинства. Медовик, Наполеон, така класика. Орешки, побільше начинка, щоб була, і коржей побільше багато. У кожного регіону свої смаки, впевнена шеф-кухарка. І саме багатошаровість, на її думку, притаманна Приазов'ю. Тож маріупольський торт складається аж 22 коржів. Любим такі плотні коржі, такі, вот, щоб вони були максимально яркі во вкусі, красочні, тобто в яких технології не присутствують, бисквіт, не присутствують там, вот, допустим, новомодні маракуї, банани там, да, і так далі. Це вот наш вкус дитинства, це грецький оріх, це присутствие в кремі смущеного молока, це бізе. Також у торті є пісочні коржі. Вони не повинні бути сухими, але із кремом треба не переборщити, каже авторка рецепту. В оформленні також мінімалізм, лише місцева символіка. З-поміж інших десертів Маріуполі саме цей торт найпопулярніший. Його замовляють набагато частіше. Раз в 100 більше. Ми його ставимо і за півгодини він продається повністю.
Маріупольський торт завдяки безе теж такий повітряний, як і київський. Чи стане він відомим як столичний брат, покаже час. Але вподобання багатьох маріупольців він вже завоював. Тому шанси є. Вікторія Гребенюк, Сергій Конопльов. Факти ICTV. Футбольна збірна України сьогодні продовжить свій відбір на чемпіонат світу, який наступного року відбудеться у Катарі. До Фінляндії українці готуються у чудовому настрої. Цього тижня в Парижі ми зіграли в нічию із чинними чемпіонами світу французами. Перед грою Андрій Шевченко наголосив, що час експериментів минув. Найближчі два матчі ми граємо вдома, тому успіхом вважатимуть виключно перемоги. У Шевченка є кадрові втрати. Поїхав Андрій Ярмоленко, який все ще відновлюється від травми. Зазнав ушкодження Тарас Степаненко. У фінів вилетів капітан Тім Спар. Але і без нього на нас чекає непростий суперник. У складі Сомі забивний форвард Тьєму Пуккі, який допоміг їм 3 дні тому врятувати перший матч відбору проти Боснії і Герцеговини. Зборна Фінляндії заслужує дуже велике увагу і уваження, тому що ця команда показує дуже хороший результат на протягом нескольких років. Вони пройшли кваліфікацію удачно, значить, попали на Євро. Це добре збалансоване. Значит, имеющая хороших исполнителей команд. Мы будем играть на победу, потому что, во-первых, мы играем дома, во-вторых, мы добыли очень важную ничью на выезде со сборной Франции. И, как я уже говорил ранее, если мы не выиграем, не обыграем Финляндию, то эта ничья будет просто нам ни к чему. В Україну йдуть весняні дощі та похолодання. Від сьогодні з заходу нашою територією пройдуть 2 невеликих циклони. Опади вже почалися у західних областях. Надвечір синоптики прогнозують їх в столиці. Температура знизиться до 7 градусів. Завтра дощові хмари перемістяться до центральних, південних і східних областей. Також дощитиме у вівторок на заході. Але вже в середу, прогнозує Укргідрометцентр, по всій Україні світитиме сонце і буде тепло від 10 до 17 градусів. І наразі це усі факти. О 18:45 не пропустіть факти тижня із Оксаною Соколовою. Ну, я прощаюся з вами до ранку понеділка. На все добре.